Вітаю, колеги! Сьогодні в нас третя зустріч Академії Кластайн з ефективних оцінювань. То, власне, я рада вас вітати на ній. Сьогодні ми не у форматі вебінару, а в форматі такого відео, але ви в будь-який момент все одно можете передивитись всі відео зустрічі академії. Вони є в спільноті і будуть доступні, думаю, що завжди. Нові зустрічі будуть виходити наступного тижня за графіком, який був поширений у розкладі, що є у кожного у вас. Нині, здається, вже більшість людей є в нашому класі академії, тому всі ви, хто вже є в класі, мають отримувати автоматичні сповіщення про нові сесії. Але, звісно, що паралельно з цим, я думаю, що я надішлю ще паралельний лист, просто щоб продублювати, та всі були впевнені в тому, що всі все мають. Власне, сьогоднішня наша зустріч. Давайте ми перейдемо на презентацію. Ми сьогодні будемо з вами говорити про безпечні оцінювання та, власне, як розвинути, можливо, доброчесність та поширення результатів. З вами знову я, Гаркіна Євгенія, я тренерка Кластайн в Україні, і давайте почнемо. Думаю, що питання академічної доброчесності та конфіденційності результатів було до нас одним з найбільш актуальних в контексті особливо дистанційного навчання, то ми вирішили виділити цілий окремий блок на цю тему, і сподіваюся, що ви знайдете для себе тут якісь корисні ідеї, тому що насправді дуже багато вчителів поширюють свої ідеї, свої думки з цього приводу, свої напрацювання. То ми виділили, власне, чотири блоки ідей. І якщо у вас є ще щось, що ми сьогодні не розказуємо, чим ми не поділимось, я запрошую вас теж поділитися своїм досвідом, який зможе доповнити цю картину. А ми також поширимо основні тези серед усіх учасників нашої академії. Думаю, що потім після цього також оформимо статтю в наш блог на основі вашої участі. Давайте перейдемо до того, в чому взагалі є проблеми з академічною доброчесністю та безпекою доступу до ваших завдань. Як на рівні цифрових, так і на рівні паперових робіт, власне, існують проблеми, і часто вони одні й такі самі. Перш за все, академічна доброчесність дозволяє краще оцінити реальний рівень знань учнів для того, щоб мати реальну картину як для вчителя, так і для учня самостійно. І також, знову ж таки, це простежується і на рівні паперових та цифрових робіт. Обидві категорії робіт, вони, можливо, наразі спонукають учнів боротися з системою. Це може бути базовою поведінкою, замість того, щоб сприймати все це як базову поведінку думати та вчитися. Тобто боротися з системою є, власне, більш серйозною або більш важливою пріоритетною ідеєю для багатьох учнів, ніж думати та вчитися. Звісно, що я не говорю, що це про всіх учнів. Звісно, що в кожного з нас, кожного з вчителя є протилежні приклади учнів, серед яких не треба заохочувати академічну доброчесність. І, скоріше за все, хочете ви цього чи ні, то так буде завжди. Просто в наших силах збільшити відсоток учнів, до яких не треба достукуватися щодо безпеки та академічної доброчесності. Я думаю, що далі ми теж поговоримо про це. Однак у 21 столітті з збільшенням кількості гаджетів, як в учнів, хто користується ними індивідуально, так і у вчителів, які мають зараз цілий арсенал інструментів цифрових,
для більш ефективної роботи зі своїми учнями. Однак, з іншого боку, гаджети також умозливлюють легший спосіб поширення інформації та як на індивідуальному рівні учня, тобто він може шукати відповіді в посуковику, так і на рівні групової кооперації в класі, коли вони можуть обмінюватися відповідями. Однак, з іншого боку, навіть ще коли я вчилася в школі, років там 15 назад, ми всі теж могли це робити, навіть якщо більше відсоток робіт був все-таки паперові роботи, а не цифрові. Тобто, в незалежності від того, проводите ви самостійно паперову або самостійно на кластайм, ця можливість все одно залишається і залежить від того, що ви з цим робите та як ви до цього ставитесь. Нарешті, також тут є можливість здавати не свої роботи, тобто є більше нагоди, щоб, наприклад, батьки або друг з іншої школи, який краще розбирається в предметі, міг би авторизуватися та, власне, пройти цю роботу. Але з цим ми теж, власне, стикаємося, коли в початковій школі мами роблять роботи на образотворче мистецтво або на трудове навчання, то, власне, це все відбувається з маличку. Тому я сподіваюся, що академія в тому числі є корисна вчителям-предметникам та вчителям будь-якої іншої вікової категорії та, власне, навчального закладу, як початкова школа, так і середня або старша, і думаю, що і викладачі, які працюють зі студентами. І нарешті у цифрових роботах сьогодні, особливо на кластайм, до нас зверталися вчителі, не можу сказати, що дуже часто, про те, що певні учні можуть з метою помсти або з метою жарту вписувати ім'я своїх однокласників, наприклад, для того, щоб пошкодити їхні відповіді, і вчитель, власне, не зміг би перевірити, що з цим робити. От, я думаю, що з цими проблемами ви розбираєтеся, можливо, навіть краще, ніж я, але я хотіла окреслити, що з чим саме ми пропонуємо боротися, і далі будемо говорити, як це подолати. Перш за все, хочу нагадати про цю категорію формувальних та підсумкових оцінок, які ми обговорювали на першій зустрічі. Моя основна ідея в тому, що з одного боку формувальні оцінювання вони створюють звичку та створюють звичку вчитись та відслідковувати прогрес, і, власне, таким чином вони надають більше відповідальності учням за своє навчання. Сюди ж варто додати також дискусії з учнями про мету їхнього навчання, про те, що власне вони з кожного предмету можуть взяти те, що їм буде потрібно надалі, особливо якщо вони, як і більшість, принаймні моїх однокласників, не розуміли, чим вони хочуть займатися після школи. В тому числі формувальні оцінювання, вони дозволяють учням бути більш залученими, вони прибирають страх того, що буде не та оцінка в журналі, яку хочуть батьки, або на яку розраховує учень, або взагалі все суспільство, і, власне, легше привчають обмінюватися зворотним зв'язком. Але, звісно, думаю, що багато викладачів, які беруть участь в академії, вони це роблять і не обов'язково в форматі оцінювань. Але маю на увазі, що якщо це вводити більш регулярно, то думаю, що це буде більш ефективно. А в той же час підсумкові оцінювання, вони теж дуже важливі, і без них, власне, неможливо функціонувати в тому форматі освіти, в якому ми наразі з вами знаходимося. Тому підсумкові оцінювання, всі ці самостійні, тематичні, контрольні, річні роботи або щось надзвичайно важливе, все це створює необхідність добре скласти роботу, показати, що ти молодець, що тебе не треба сварити, що не треба висміювати тебе як з боку учнів, так іноді з боку вчителів та батьків.
І, власне, звідси і є необхідність скласти роботу на високий результат будь-яким способом. І ви знаєте, що наші діти, наше покоління Z, воно зараз надзвичайно креативне, тому оці всі способи, які вони знаходять, це теж, власне, думаю, що це не кінець. І тут теж, можливо, іноді можна оцінити їх, але я розумію, що це не те, на що ми всі розраховуємо від початку. Тому давайте перейдемо. Перша наша пропозиція – це включайте більше формувальних оцінювань, щоб те, що ми тут показуємо, щоб створювати звичку вчитись та, власне, брати на себе відповідальність, бути більш залученими та відповідальні за результат. Щоб цього було більше, то це б змінювало ставлення учнів до навчального процесу, до вас, можливо, в тому числі, тому що ви будете більш прогресивним педагогом та більш, власне, близьким до дітей, якщо будете їх використовувати частіше, бо це буде не те, до чого вони звикли, принаймні ті, про яких я казала від початку, ті, хто прагнуть порушувати академічну доброчесність. І ми тут поставили цей знак, що це має бути більше, ніж підсумкових, чисто за рахунок того, що регулярність цих робіт, вона теж збільшить їхню кількість та зменшить кількість оцінок, які вони будуть отримувати, або навіть якщо вони будуть отримувати їх, вони зрозуміють, що це не так важливо, а якщо під час цих формувальних оцінювань в них зміниться ставлення до навчання та з'явиться звичка цікавитись предметом краще, або, власне, просто готуватися краще, відстежувати теж свій прогрес самостійно, без участі батьків та вчителів, або т'ютерів в деяких школах, тоді, власне, і рівень підсумкових робіт, він теж буде виходити вищим, але також ці результати будуть реальнішими. Тому перше, що ми рекомендуємо, це включати більше формувальних оцінювань в свою роботу, причому з учнями будь-якого віку. По-друге, більше розмовляйте з учнями про мету їхнього навчання та їхню відповідальність. Ви, звісно, можете готувати учнів до різних типів викликів за допомогою тестів, та одночасно з цим ви можете бути прикладом, тобто прикладом поведінковим, не те, що ви маєте теж розказувати їм про свою мету, про свою відповідальність. Вони і так розуміють, що ви відповідальні. Але прикладом я мала на увазі більше як ставлення до навчання, до того, що вони роблять. І якщо ви теж можете залучати їх краще та більше імпонувати до характеру роботи, то тоді це буде потенційно перейматися до них таким чином. По-друге, те, що ми обговорювали ще з пані Світланою та коментаторами другої нашої зустрічі, це варто створити правила класу, причому не самостійно, що от я вчитель, я придумав правила, слідкуйте тепер за ними. А варто один зі вступних уроків, можливо, на початку другого семестру, приділити на те, щоб обговорити з учнями взагалі ситуацію щодо предмету, ситуацію щодо складнощів щодо їхнього ставлення та разом з ними створити нові правила класу, які варто буде виконувати і вам, де ви зможете бути прикладом, і ним. Третє – це завжди варто давати більше прикладів з життя на будь-якому предметі, а також бажано на будь-якій темі. Багато вчителів в попередніх завданнях, вони поділилися, що вони вже це роблять, то я теж попрошу вас поділитися, можливо, конкретними прикладами в коментарях до цього відео, щоб заохотити своїх колег, можливо, позичити ці приклади та використовувати зі своїми дітьми, та, власне, надихнути колег на те, щоб креативити з цими прикладами і надалі. Четверте, це те, що мені надзвичайно близько, це варто більше фокусуватися на навичках, а не на оцінках. У нас кожні 5 років виходить звіт Світового академічного форуму на тему майбутньої робіт або Future of Jobs. І, власне, ми можемо відстежувати, які навички є найбільш актуальними. І зараз на другому місці саме навичка вміння вчитись та вміння вибудовувати навчальні стратегії. То саме це може бути гарним прикладом з життя,
що ця навичка вона важлива не лише для школи, а важлива і для позакласної роботи, і для хобі, і для певних майбутніх зайнятостей або майбутньої кар'єри. Тому, власне, це може надихнути учнів змінити їхнє ставлення до навчання вже сьогодні. І нарешті це варто використовувати більше інструментів, звичних для дітей. Розумію, що це новий світ для великого відсотку вчителів в Україні. Однак, оскільки ми говоримо про клас-тайм, то гаджети ви вже використовуєте. І далі можна шукати те, чим вони, власне, цікавляться на сьогодні, щоб включити навчання та освіту в їхню рутину поза школою. Тобто, дуже гарний приклад цього – це зробити завдання, власне, брати параграф підручника будь-яку або будь-яку тему та поширювати інформацію з цього параграфу або з цієї теми через інстасторіс і, власне, надсилати потім вчителям скріни, тобто знімки екранів, для того, щоб, власне, ви відстежили, наскільки вони якісно сприйняли інформацію, а вони проявили теж певну свою креативність та свій один із улюблених інструментів Instagram для того, щоб виконати завдання. От, зазвичай тут залученість просто максимальна. Думаю, що в багатьох з вас теж є досвід, буду вдячна, якщо поділитися ним. Нарешті, можна зробити складнішу підробку роботи. Якщо на паперових на паперову роботу ви не дуже, ну, можливо, я думаю, що ви зрозумієте, яка з них підроблена, списана, яка ні. Але, наприклад, як ClassTime, ми можемо порекомендувати вам, перш за все, створювати менше завдань таких класичних на перевірку фактів, коли там була, коли День Незалежності України. Все це легко знайти через пошуковик, і на це йде набагато менше часу для того, щоб завершити це завдання. Ми рекомендуємо включати більше завдань на асоціації, на причинно-наслідковий зв'язок, навіть в тих предметах, де це не очевидно. І думаю, що навіть підготовка таких завдань для вас, вона теж може додати більше зацікавлення в рутину підготовки завдань. І, власне, можливо, ви від цього будете відчувати себе краще. Хочу вас повідомити, що ClassTime вже працює над тим, щоб заборонити учням копіювати завдання ClassTime з будь-якого гаджету, або з телефону, або з планшету, або з комп'ютера. Але, власне, звісно, що це не зупинить арсенал інструментів списування, але, думаю, що зробить його трошки меншим. Далі, більше унікальних завдань, які складніше шукати. Це те, що я вже сказала про причинно-наслідковий зв'язок, про те, навіть банально переформулювання, або питання не коли сталася дата незалежності України, а встановити порядок, тобто що було перед цим, що було після цього. Далі це жорстке обмеження в часі. Ми теж про це говорили вже до цього. Я думаю, що ви про це розумієте. Я обов'язково покажу вам детальніше, як це робити трошки пізніше. Далі, перемішування питань теж може фактично створити унікальний варіант для кожної дитини, що теж іноді критикують колеги, тому що діти все ще можуть обмінюватися інформацією. Але в цьому випадку, думаю, що варто включати диференційовані завдання, причому як ClassTime, так і ні. Далі, це покроковий спосіб, який чудово контролює, яке питання, на якому питанні фокусуються діти таким чином. Тобто вони не можуть переключити питання без того, щоб вчитель це не зробив. Цей формат зручний, особливо для відеодзвінків, або просто відеоуроків, коли у вас є чіткий час на те, щоб виконати цю роботу. Далі, нарешті, ми можемо використовувати класи для можливості зайти на сесію лише зі свого аккаунту. Ми вже перевірили з вами, як працюють класи. Думаю, що у вас немає більше за 500 учнів в одному класі, тому все буде працювати стабільно. Важливо лише, щоб учні мали свою пошту,
і щоб вони могли цю пошту підписати своїм іменем. Це легко можна змінити на у налаштуваннях Gmail, наприклад, і навіть Укрнет в тому числі. І це зробить дійсно процес набагато зручнішим для вас. І я розумію, що теж багато людей стикаються з тим, що вони бачать небажання дітей робити це. Однак тоді в такому випадку я рекомендую вам заохотити дітей не використовувати свій особистий акаунт Gmail або свою особисту пошту, а створити нову пошту винятково для роботи з ClassTime для вашого предмету або просто для школи. От, це нічим не відрізняється від того, як вони можуть використовувати аркуші та підписувати це своїм іменем. Тобто механізм такий самий. І нарешті ми маємо партнерство зі швейцарською програмою, яка називається Safe Exam Browser. Як бачите з назви, це безпечні іспити, браузер для безпечних іспитів для дуже важливих робіт. Давайте я покажу вам його, тобто оце посилання на нього. Тут можна його безкоштовно завантажити як вчителям, так і учням. Але, звісно, що розібратися в налаштуваннях не так легко. Якщо для вас це важливо, ми можемо підготувати та надіслати вам особисто українську інструкцію про те, як працювати з цим браузером. Для того, щоб ви могли бути впевнені, що під час дуже важливих робіт, наприклад, фінальних контрольних або річних контрольних, або моніторингових певних робіт, діти не переходили б в інші вкладки та не шукали відповіді там. От. І нарешті... Останнє, про що я зараз хотіла поговорити, це варто привчати дітей відстежувати свій прогрес. Це перегукається з тим, що я вже згадала, тобто дискусії, прищеплення певної відповідальності трохи більше. Але на прикладі ClassTime. Ви, по-перше, можете відкривати сесії через попередній перегляд та пояснити дітям, що ви не будете відстежувати їхні результати, тому що система цього не робить. Це фактично тренувальна сесія, які вони можуть використовувати для того, щоб проходити такі типові завдання. Можливо, готуватися до ЗНО або для фінальних підсумкових робіт, які теж треба проводити. Далі, якщо ви все-таки хочете відстежувати кількість разів, скільки учень тренувався, або найкращий результат, це те, що ви вже робите. Багато з вчителів вже це роблять. Ви можете на ClassTime створити необмежену кількість сесій, тому таким чином ви можете зробити тренування трохи легшим. Тобто, кожен учень може мати свій код сесії. Ви можете підписати назву сесії прізвищем учня, тому що вони не бачать назву цієї сесії. Та, власне, відстежувати кількість та якість виконання робіт таким чином. Наступне – це спілкування з учнем у чаті. Це може бути як під час роботи, так і пізніше. Ви можете надавати певні заохочувальні коментарі, тобто давай, вірю в тебе все вийде, або надсилати попередні роботи, або коментувати помилки, прямо якщо у вас є натхнення робити це під час роботи, або просто відповідати на їхні питання, якщо це є. Якщо вони є. Далі, відстеження своїх робіт на студентському порталі – це функція, яку ми запустили влітку, задля того, щоб вчителі більше не мали вручну надсилати роботи своїм учням та, власне, зберегти ваш час не краще. Ви, як учасники академії, ви теж можете особисто перевірити це на своєму студентському порталі. Ви вже можете побачити першу роботу та другу роботу за цю академію, оскільки я активувала показувати відповіді одразу. Це обов'язкова умова. І, по-друге, якщо у вас є питання типу текст або вільна відповідь, то вони всі мають бути перевірені для того, щоб поширити роботу з учнями.
І останнє це завдання на роботу над помилками та завдання на рефлексію, які я тут не вказала. Але ви можете призначати учнів, особисто модерувати процес роботи над помилками як для всього класу, так і для себе індивідуально. А потім вони мають надати вам звіт, де вони можуть відповідати на питання, що конкретно ти зробив для роботи над помилками, і які висновки в тебе є. Давайте тепер подивимося, що я маю вам показати краще. Це налаштування сесії та класи, а тут, добре, якщо що, то повернемося. Отже, вхід вчителя. От, і ми бачимо, що в мене є таке завдання, і попередній перегляд, воно створює нову сесію, почати, але учень не має заходити та не має надавати інформацію, хто саме це робить. От, тут він може тренуватися скільки хоче, але потім є кнопка ще раз спочатку. Почати. От, а тут є кнопка завантажити свою роботу. Тобто ви це можете робити в будь-який момент. Далі, давайте повернемось. Почати нову сесію. Уявімо, що в нас вже найкраще питання, яке найскладніше перевірити. От, ми радимо перемішувати питання та перемішувати варіанти відповідей, не показувати відповіді одразу, дозволити одну спробу на питання та встановити обмеження в часі. Як я вже казала, що обмеження в часі ви можете встановити на, наприклад, 13 хвилин, тобто кожен учень з того моменту, коли він зайде в сесію, він матиме 13 хвилин на те, щоб надати вам всі відповіді. А планувальник сесії, він особливо зручний для дистанційного навчання. Наприклад, ви можете дати сесію, яка триватиме тиждень. От в мене 17.51. А завершується за тиждень о 17.50. От, ви можете встановлювати межі і, власне, в неділю просто створити сесії на весь тиждень і надіслати їх або, власне, вставити в електронний щоденник. От, це всі ці налаштування, а покроковий спосіб, давайте ми приберемо і обмеження в часі теж приберемо. Покроковий спосіб, давайте ми перевіримо, як працює. Бачите, ми бачимо, що є кнопка «Почати», що в нас 0 учнів. І, власне, я увійду сюди, напишу Євгенія. І бачите, що вчитель не активував запитання, тому що ми ще не почали. І коли ви бачите, що вже всі учні долучилися, ви пишете «Почати». І в мене є лише одне питання. Гімн, епос, ліро, епос, здається, якщо не помиляюся, відповісти. От, і в нас тут не видно, правильно це відповідь чи неправильно. І учень не може перейти в жодне інше питання до того моменту, поки ви не покажете відповіді учням. Тепер бачимо, що це не ліро, епос, а все-таки лірика. Добре. І таким чином ми знову ж таки не можемо перейти на інше питання, а можемо перейти на наступне. Гімн. Заповіт. Давайте подивимося, показати відповіді. Та, заповіт, чудово. От, тепер ви знаєте, яким чином працює в нас покроковий спосіб. Однак, якщо вам це не потрібно, то ви можете його вимкнути в будь-який момент. От, от, от. Класи. Перевага класів у тому, що ви можете створити свій клас або імпортувати з Google Classroom. Якщо ви хочете створити самостійно, то створити новий клас, випишете, наприклад, 10А, предмет, хімія, створити.
І, як ви вже знаєте, ви можете або запросити їх через QR-код, через оцей код, який треба писати латиницею, або ви можете особисто запросити учнів отут. І, наприклад, я запрошу себе. І себе. Як бачите, тут у нас є люди, які вже висвічуються. Це ті учні, які проходили вашу сесію до цього. Тобто вони вже знають, що таке клас тайм. Тому, коли ми натискаємо «Запросити», такі учні, які були в цьому переліку, вони автоматично запрошені. І саме тому вони не отримують автоматичне запрошення в клас на свою пошту. Однак вони обов'язково отримують запрошення на пошту. Тобто, якщо я створюю сесію, наприклад, ця сесія Іван Франко, ми можемо запросити клас, оцей 10-й А хімія, і тоді вони, по-перше, вони одразу вже будуть у вашому списку, а по-друге, вони автоматично отримають запрошення пройти сесію. Так само, як ви отримуєте сповіщення пройти сесію в рамках академії. От, але якщо у вас хтось з учнів ще не є доданим до класу, вам треба дозволити гостьових учнів, і тоді всі зможуть заходити в цю сесію через просто введення свого імені, як раніше. От. І важливо запам'ятати, що учні, яких ще немає в класі на момент, коли ви призначаєте сесію класу, вони, якщо вони приєднаються після цього моменту, вони поки що не отримають автоматичне сповіщення, і тоді вам треба буде або створити таку саму сесію і призначити її ще раз, або просто дозволити гостьових учнів та зробити так, що вони зможуть заходити в вашу сесію будь-яким чином, як до цього. А зараз, коли ми не дозволяємо гостьових учнів, вони можуть зайти в сесію тільки з цього аккаунту. Давайте подивимось. Або з аккаунту evgeniaclasstime.com, або з аккаунту evgeniagagarkina gmail.com. От. Ну і, звісно, якщо раптом хтось заходить через код класу не таким чином, як вам потрібно, ви можете обов'язково його прибрати. От. Не більше не матиме доступу до сесії цього класу. От. Таким чином це працює. Класи, а тут попередній перегляд показала тренувальні сесії. Як я зазначила, ми можемо сесію про Івана Франка почати фактично необмежену кількість разів. І тут я можу написати тренування Іван Франка. І навіть якщо ви не хочете, щоб учень бачив цю назву, він і не буде бачити. От. Бачить код сесії, але не бачить назву. Спілкування з учнем в чаті. Ви можете тут написати будь-що. Я вірю в тебе, що ти, чому не відповідаєш. Або надіслати будь-який файл зі свого комп'ютера або будь-яке посилання. Тобто можна прикріпити PDF або зображення, або будь-що. І учень, власне, теж може прикріпити вам зображення, якщо вам потрібно підтвердження його роботи, наприклад. Спілкування з відстеження своїх робіт на студентському порталі. Це дуже важлива тема. Давайте ще раз з вами подивимось, як саме це працює. От, учні можуть зайти на головну сторінку і натиснути, або зайдіть через свій аккаунт. Або ви можете просто напряму надіслати це посилання і таким чином запросити учнів приєднатися до студентського порталу. От, наразі вони можуть сьогодні приєднуватися через Gmail, через Microsoft аккаунт, через Clever аккаунт або, наприклад, через Укрнет пошту.
Ой-ой. От, приєднатися через Google. І я можу показати вам, що студентський портал виглядає таким чином. І бачите, що в мене я була запрошена через клас 10А хімія, тому в мене є вже ця сесія. Роботи немає, тому що я не віддала всі відповіді, та вони таким чином не показані. Але сесія, куди я ввійшла просто як Гагархіна, вона не відображається, тому що я увійшла тоді, просто ввівши своє ім'я, а зараз я входжу на студентський портал через свій аккаунт. Це важливо. І, по-друге, ми бачимо, по-перше, що звідси можна почати сесію, ми бачимо кінцевий термін здачі роботи, і ми бачимо результати. Тобто, коли тут є така діаграмка, на неї можна натиснути і отримати свою роботу. Нагадую, що це можливо тільки у випадку, якщо, по-перше, вчитель активував правильні відповіді, показував неправильних відповідей, а по-друге, перевірив відкриті відповіді. І якщо, власне, учень надав відповіді на всі питання. От, ми бачимо, коли це було, ми бачимо ім'я, бачимо, яка це сесія, бачимо оцінку і бачимо детальну інформацію про відповіді. Бачимо також, що з хімією в мене не дуже добре, але ви тепер знаєте, що кожен учень може це зробити, якщо всі налаштування виконані правильно, і якщо, власне, в нього є цей студентський портал. Звідси він також може увійти на сесію, натиснувши приєднатись, або приєднатись до класу, як ви вже теж перевірили. От. Власне, на цьому це все. Я хотіла вам показати, що ви можете залишатися з нами на зв'язку через сайт безпосередньо, через спільноту Clastem в Україні та пошту support@clastem.com, де ми з радістю будемо спілкуватися з вами найближчим можливим часом. Тобто, навіть якщо ми не відповідаємо в ту саму хвилину, зрозумійте, що, можливо, ми зараз спілкуємося з кимось іще або робимо якусь іншу важливу роботу для того, щоб покращити ваш досвід користування нашої платформи. От, тому наразі це все. Вам після цього прийде сповіщення про сесію на пошту всім, хто є в класі Академія Clastime, і ви зможете пройти завдання та переглянути це відео пізніше.